Ось приступаємо до такої проблемки. Доброго дня, це наша сосенка, яка вмирала, була зверху все засохша, така зробилася після весни, мабуть, змерзла. В принципі, на центральному провіднику було видно пошкодження, можливо, через це. І получився у нас отакий кустик. Правда, він ще не допрацьований, ми ще до нього повернемося на другий рік. Затопили ріст, щоб набухали наші свічечки, попришкодували їх, обірвали на половинку. Правда, це вже трошечки пізно, але другого виходу не було. Тут маємо трошечки жовтеньку. Надіємося, вона відновиться після багатьох поливів. Якщо ні, на заміщення поставимо ось цю. Ось так.